Надати психологічну та медичну допомогу, підтримати у складні життєві ситуації і зробити дозвілля різноманітнішим. З такою метою цієї суботи, 4 березня, у Манганаріївському сквері відкрили безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна». Проєкт працює вже у 7 містах України. Відтепер стартує і в Миколаєві. Це буде те місце, в яке кожна жінка, дівчина зможе прийти і, ну, як мінімум, просто розслабитись, а як максимум ще й отримати масу користі. Цей проект дуже важливий і для нашого міста, і взагалі для нашої країни, тому що ті умови, в яких зараз всі перебувають, ну, вони вже вони нас трошечки таки вимотали, і потрібне місце, де дівчата зможуть прийти і відключитись хоч ненадовго. У просторі «Вільна» для жінок та дівчат організовуватимуть групові та індивідуальні сеанси з психологами, заняття спортом, арт-терапію, різноманітні майстер-класи та кар'єрні сесії для професійного розвитку. Реалізує соціальний проєкт громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та фінансування Великої Британії. В межах ініціативи містом їздитиме спеціальний автобус з написом «Вільна». У ній жінки та дівчата матимуть змогу заручитися підтримкою спеціалістів та знайти для себе цікаве заняття. Коли це авто буде курсувати по місту, нам би однозначно хотілося, щоб жінки мали почуття гордості, почуття щастя, радості і впевнено знали про те, що там вони знайдуть підтримку, там вони знайдуть спокій і там вони знайдуть ту активність, яка допоможе їм або самореалізуватися, або знайти ті алгоритми або ж експертів, які допоможуть їм у їхньому ментальному здоров'ї, фізичному здоров'ї, репродуктивному здоров'ї і інших таких важливих галузях, які наразі зараз є вразливими. Адже все ж таки війна дуже б'є, особливо по жінках. Ще одна важлива місія проєкту – залучати до активності жінок з інвалідністю та створювати інклюзивне суспільство, в якому всі люди рівні. Це один із векторів шляху нашої країни і нашої області, да, до демократії. Тому що якщо ми будемо толерантно ставитись до всіх категорій населення, включаючи осіб з інвалідністю, жінок з інвалідністю, і таким чином будуть розвиватись наші демократичні цінності в цілому. Ну і, в принципі, для жінок з інвалідністю ми будемо долучатися до даного проєкту, так? І буде втілено чимало міні-проєктів, да, в ракурсі цього, міні-заходів саме для жінок з інвалідністю. У майбутньому в Миколаєві створюватимуться й інші проекти, спрямовані на соціально-психологічну підтримку вразливих категорій. Для цього Миколаївська міська рада підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Так, сьогодні війна, і яка принесла дуже багато горя нам, українцям, і її наслідки будуть ще відгукуватися досить багато років. І цей проект дасть можливість працювати з жінками, з дівчатами, які постраждали і внаслідок війни, і внаслідок насилля, і внаслідок інших об'єктивних і необ'єктивних причин. Тому дуже важливо створити таке середовище, і місто Миколаїв на правильному шляху. Дізнатися програму активностей у новому просторі «Вільна» можна у телеграм-каналі за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Саме у ньому організатори обіцяють публікувати анонси подій та ділитися цікавими новинами. Наталя Засядько, Євгенія Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».